Китай вимагає відставки держсекретаря США Майка Помпео. Пекін та Вашингтон посварилися через його заяви щодо Венесуели. Чи не завадить конфлікт підписанню історичної торгової угоди між країнами, дізнавався Олексій Пшемиський. Візит, який мав об'єднати союзників у протистоянні президентові Венесуели Мадуро, навпаки, розсварив їх. Наприкінці минулого тижня держсекретар Сполучених Штатів Майк Помпео відвідав Чилі, Парагвай і Перу, щоб закликати владу цих країн підтримати лідера венесуельської опозиції Хуана Гуайдо. Вашингтон саме його вважає законним главою держави і активно шукає сприяння в Латинській Америці. У своїй промові Помпео вилив шквал критики за підтримку диктатури Мадуро на Росію і Китай. Китай – це проблема. Дуже часто Пекін інвестував у Латинську Америку нездоровий капітал, даючи підґрунтя для росту корупції та заважаючи демократії. Їхня стратегія – захоплювати країни економічно. Підтримка Китаєм президента Мадуро сприяла зростанню кризи у Венесуелі. Не дивно, звідки в нього гроші на повалення протестів. За останні роки Пекін лише офіційно інвестував у Венесуелу понад 60 мільярдів доларів. Кредити без зобов'язань, як і у Піднебесній, сподіваються повернути у вигляді доступу для китайських компаній до багатих покладів нафти в країні. Саме за такою схемою у Венесуелу інвестує і Росія, обмінюючи зброю і гроші на майбутню нафту. Зміна режиму в країні на прозахідний для Москви та Пекіна означала би втратити все. Але якщо фактично замороженим відносинам із Москвою критика від Помпео навряд чи зашкодила, у Китаї не на жарт образилися. Дуже довго США використовували Латинську Америку як майданчик для ігор. І робили це шляхом погроз і тиску на інші країни. Заява держсекретаря Сполучених Штатів щодо китайсько-латиноамериканських відносин – це наклеп і безвідповідальність. Ми категорично проти. Це відверта брехня. Пане Помпео, чи не час вам відпочити? Суперечка над держав навряд чи сприятиме врегулюванню кризи у Венесуелі, де нині фактично двовладдя. І президент Ніколас Мадуро, і лідер опозиції Хуан Гуайдо заявляють про право на владу. Протистояння вже призвело до насильницьких протестів і глибокої гуманітарної кризи в країні. А військові, на бунт яких покладали сподівання Сполучені Штати, не поспішають повставати. Тим часом через заяви Помпео Вашингтон ризикує втратити ще й гроші. Звинувачення на адресу Пекіна можуть поставити під сумнів укладання нової торговельної угоди між Китаєм і США. Документ мав покласти край торговим війнам із Піднебесною, які розпочав Трамп і від яких втрачає мільярди насамперед Америка. Та от і вибачатися у Сполучених Штатах навряд чи будуть. Із Вашингтона Олексій Пшемиський, Сергій Єрьоменко. Подробиці Американське бюро телеканалу «Інтер».